На годинниках 8. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. 9 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Минулися без втрат серед армійців. Противник атакував позиції українських підрозділів з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупанти вели вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Новолуганського, Троїцького, Березового та Красногорівки. Усі контрольні пункти в'їзду-виїзду у районі проведення ООС із 1 грудня переходять на зимовий графік роботи. Про це повідомила прес-служба штабу. Людей і транспортні засоби через лінію розмежування пропускатимуть із 8 ранку до 5 вечора. У штабі ООС просять громадян врахувати новий розклад під час планування поїздок. Крилата ракета Р-360 комплексу «Нептун» успішно пройшла черговий етап випробувань. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Під час тестування ракета здійснила політ на кількасот кілометрів за заданим маршрутом і висотою. На наступному етапі випробують бойові характеристики ракети. Її вага 870 кілограмів, дальність польоту складає 280 кілометрів, а сам комплекс може випустити одночасно 24 таких «Нептуни». Попередні випробування відбулися у травні. Гарячі обіцянки і бадьорі звіти не гріють. Майже 13 тисяч людей досі мерзнуть у Світловодську, хоча полагодити тепломережі їм обіцяли ще напередодні. Як нагрівають жителів міста замість зігрівати, розкажуть мої колеги. Це гімназія номер 4 у Світловодську. Діти на вимушених канікулах. Від початку опалювального сезону в нашій школі не було жодного дня, коли щось там бурчало. І батареї просто людяні, і ви бачите мій одяг, інакше не можна, тому що ми просто замерзнемо заживо. Галина Васильівна разом з чоловіком прийшли в школу дізнатися, коли ж нарешті закінчаться примусові місячні канікули і онук-першокласник вчитиметься. Узнати, бо в нас теж холодно. Думаємо, сказали до 1-го числа канікули. Думаю, хіба за 2 дні нагріється школа. Там в інтернеті прийшли до 28-го числа канікули. А тут взагалі холодно. І в нас теж холодно в хаті. Попри звіти обласних чиновників про під'єднання до тепла 2/3 міста, в оселях жителів Світловодська все ще холодно. Біля воєнкомату і лікарні там розрито. І хоч, скажімо, от тут, де ми зараз стоїмо, якісь роботи ведуться, там взагалі ніхто нічого не веде. Але котельня трошки димить. Як ввечері йдеш, видно, що дим іде. І видно, адміністрація або хазяїн доповідають, що щось тепло вже дали. Але куди дали, невідомо. Оперативний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації в Світловодську згорнув свій намет. Поїхали і рятувальники. А от в самому місті чи не в кожному дворі розриті ями. Їх навіть не засипають. Кажуть, немає сенсу. Пориви виникають знову і знову. Коли ситуація врешті покращає, у мерії навіть прогнозувати не беруться. Хто інформує тих, хто там інформує, я не знаю, оскільки те, що інформація надаю, вона є об'єктивна і справедлива. Школи не працюють, садочки обігріваються попутно, паралельно, тому що температурний режим теплоносія недостатній для виконання санітарних норм. Я об'єктивно бачу, що мережі не придатні. Мерії визнають, стан справ із опаленням у Світловодську залишається критичним. Труби не витримують серйозних морозів, тому міська рада планує звертатися до Кабміну з проханням про негайну допомогу зі встановленням модульних котелень в умовах надзвичайної ситуації. Інакше місто цієї зими має всі шанси замерзнути. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Оборудку на 15 мільйонів гривень викрила СБУ на Миколаївщині. Тамтешні чиновники привласнили таку суму, закуповуючи електронні підручники. Масштабні зловживання СБУ розслідувала від літа. Тепер слідчі дії розпочало ДБР. Імен фігурантів розслідування наразі не називають. Відомо лише, що це працівники обласної ради, у тому числі департаменту освіти. Вже вилучені документи, печатки, електронні носії, які підтверджують участь посадовців у цій схемі. Обшуки так само проводяться не лише за місцем роботи, але й за місцем проживання та в автомобілях належних фігурантам справи. Кримінальна справа порушена по факту перевищення влади і хищення саме департаменту освіти і працівників департаменту освіти, обласної державної адміністрації. Але чітко в ухвалі суду вказано, що обшук провести Миколаївській обласній раді.
У Харкові громадяни, не чекаючи розслідування силових структур, почали самотужки боротися із наркодилерами. Тепер там працюватиме соціальний патруль. Хто ці добровольці і що саме вони роблять, розкаже Світлана Шакера. Соціальний патруль, колишні наркозалежні, волонтери та ветерани війни на Донбасі виходять у рейд. Із соцмереж дізнаються місця так званих закладок. Наркоманів зустрічають біля терміналів. Тобто термінали, які стоять майже по всьому місту, є определені електронні кошельки, через які відбувається поповнення магазинів, які продають психоактивні вещества. Якщо ми розуміємо і бачимо, що чоловік підняв клад, клад – це наркотик, знайшов, то есть мы делаем гражданское задержание и сразу же сообщаем на 102. Клады шукача передают полиции. Складнейше, кажут, найти того, кто ховает пакеты с наркотиками. Зачастую это люди, на которых даже невозможно подумать. Или женщина с коляской, или пара, которые вообще не имеют отношения к зависимости. Да? За три месяца работы патруля 4 наркозалежных удалось переконать пройти реабилитацию. Небагато, та и це вкрай складно. Владислав уже 4 года инъекционный наркоман. Под кайфом как-то один раз задумался. Что будет с моей мамой, что будет с моей сестрой, если меня с ними рядом не будет, то есть если я попаду в тюрьму или вообще умру. И как-то начал потихонечку отказываться от этого. За неофіційними даними, у Харкові 13,5 тисяч тільки ін'єкційних наркоманів. Підлітки пробують солі чи марихуану вже з 11 років. Мені скучно жити. Большинство, хто займається цим, мої друзі, наприклад, їм дуже скучно, вони не є смисла життя особо. Їм подобається розвлікатися. І таким способом розвлікатися, тому що дешево. Однак спробувати і кинути не вийде. Привикання формується на психологічному рівні, на психічному вже від першого прийому. Деструктивно діє будь-яке психоактивне вещество на організм пацієнта. Інтернет-магазини, де продають наркотики, у Харкові блокують за допомогою чат-боту. Правоохоронці закрили вже 100 таких крамниць. Їх адреси надіслали містяни. Є ще один шлях протидії – спеціальні центри, де працюють з проблемною молоддю. Їх у місті всього 2. Ми працюємо по програмі зниження вреда. Тобто ми говоримо про те, що раз так вийшло, і ти вже щось пробував, то в дальнейшем этого делать не стоит. Это помогает и стимулирует, потому что, допустим, в 16-17 лет вони вважають себе безсмертними. Однак побороти згубну пристрасть дається менше, ніж половині тих, хто цього прагне. Тож активісти радять батькам бути уважними до своїх дітей. Різка зміна у настрої, втрата ваги, неаргументовані витрати – перші тривожні дзвіночки. Світлана Шакера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Рясні опади підтопили Каліфорнію. В американському Сан-Дієго раптова повінь залила набережну і змила припарковані вздовж машини. Минулося без постраждалих, а от збитків автомобілістів чималі. Непереливки і мексиканській частині півострова у штаті Нижня Каліфорнія потоп майже повністю паралізував автомобільний рух у містах. Від понеділка через потужні зливи там зачинені школи, офіси та порти. До 48 зросла кількість жертв землетрусу в Албанії, постраждалих близько 800. За словами надзвичайників, шансів знайти живих під завалами дедалі менше, і рятувальна операція, що почалася 3 дні тому, завершується. Підземні поштовхи магнітудою 6,4 сколихнули країну у вівторок, найбільше зруйновані міста Дурес і Крудже. Це вже другий потужний удар стихії по Албанії впродовж осені. Попередній землетрус магнітудою 5,8 стався у вересні. Тоді минулося без жертв, але потерпіло понад 100 людей. Масштабну неонацистську організацію викрила італійська поліція. Затримали 20 людей у 16 містах по всій країні. Вилучили зброю, автомати, арбалети, гранати, а також нацистську літературу. Організація мала зв'язки з екстремістськими групами в інших країнах та з італійською мафією. Вистежувати членів угруповання почали ще 2 роки тому. Нині їм висунуть звинувачення у підривній діяльності. Виправдання нацизму і створення партії з фашистською ідеологією в Італії вважають злочином. Чоботи Наполеона продадуть сьогодні на аукціоні в Парижі. Чи взував їх Бонапарт, достеменно невідомо. Документального підтвердження цього факту немає. Утім, історики запевняють, саме в цих ботфортах імператор відбував покарання на острові Святої Єлени, бо звідти чоботи згодом вивіз ад'ютант Наполеона. З молотка лот піде щонайменше за 80 тисяч євро. Це чудові чоботи для верхової їзди з дуже якісної шкіри. Вони однозначно вписуються у гардероб Наполеона. Розмір відповідає сучасному 40-му. І це, до речі, доводить, що Бонапарт мав абсолютно нормальний зріст. Ймовірно, імператор завишки був десь 1,68 м, а для того часу це немалий зріст.
Власноруч зрушити Мюнхенське оглядове колесо вдалося австрійському силачеві. Атлет на ім'я Франц Мюльнер за допомогою канатів змусив обертатися величезну металеву конструкцію і встановив новий рекорд. У сертифікаті зазначено, що з дровань тягнув вантаж у 1500 тонн. Оглядове колесо в Мюнхені – одне з найбільших у світі, заввишки майже 80 метрів. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.